В Афганістані заявили про загибель чільного речника терористів Ісламської держави від удару з безпілотника у провінції Хорасан. Військові США це підтвердили, утім зазначили, що сталося це ще 23 грудня, а не 26-го, як запевняють в афганській армії. За їхніми даними, внаслідок удару був ліквідований ще один бойовик угруповання. Про ймовірні жертви серед цивільного населення даних немає. Убитий речник Султан Азіз Азам до вступу у лави Ісламської держави був популярним афганським журналістом і поетом.